Водичка слегка тепленькая. И перегреваю, так как у нас, ребята, же все-таки зима. Во. И несем нашим курям. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Курям несушкам. О, капулечку еще доберу. Вот так. И разводю. А что это Лена разводит? Это жидкий риосил. Ой, молодец! Ой, молодец! Так, все, сейчас разведем, занесем нашим курям в курятник. Мини-мясным я уже воду наляла. А сейчас домоться все бресом. Вот такого цвета получается водичка. Если ваша птица выращивается с ниппельным поением, перепела, в ниппельку им не надо это давать. То есть систему питьевую. Если вот банки переворачиваются, такие поелочки есть, значит, можно давать. И курям тоже давать. Так, цариасил. Сейчас занесем бресом. Кашу тільки що дали. Дивіться, яку кашу я даю. Хто там... Кому интересно, продивіться кашу, я з хімії давати курям, щоб кури хорошо неслись. Так, і ще в мене така, ребята, проблема. Лампи горять. По-чорному горять. Ну, раз лампа згоріла, ця згоріла. Даже ця 4-ваттна згоріла. Що це робиться з світом, з електричеством? Без поняття. Ну, от эта вот посередині лампа, так вона дорога, вона десь до 40 гривень. Ну, а ці по 10 гривень. Будемо говорити, що тут 60 гривень, грубо говоря, 2 долара, бац, і згоріло. Ну, і щось недолговічно у мене лампи в хазяйстві живуть. Так, спрашували по яйцю. Яєчко гутрічком зібрала ці, що на верхніх. На верхнім латочці. От, і що я вам ще хочу сказати. Вот такие яйца. Это ще геть ще тепленькие. Это брезгальская знесла курочка. Нам надо полотенечко принести, подстелить тут. Вот. А это менюшечка знесла. Вот такие яйца. А у менюх начиналось все с от этих вот яиц. Бачите? Вот эти маленькие я храню яйца. Вот даже, если вы бачите, кровь такая, бачите, на яйце. Вот. Це курочка начинає нестись, начинає розносюватися. Тобто не гатіть галопом там макуху і не ганіть з молодняка. З молодняка не ганіть раптово яйцо, тобто бистро, тому що може бути, знаєте що, і навіть куриця, колись я держала кохінхінов, так у мене кохінхіни... Почему-то вони видували, ну, почему-то. Почему-то, потому що от кормежки зависить. Яйцо і почали нестись такі здорові двожовткові. І вона як сіла на попку, рівно отакого, отакого, сіла куриця і все. Її прийшлось зарізати. Все внутрі було хорошо, всі внутрішності були хороші, но куриця... видно, в неї щось там проблема вийшла, або як яйцо йшло, хоча можна було б і подержати її трохи, може б вона і встановилася, так виходить травма в неї внутрі. Ну пишіть, хто спеціаліст там більший по тим от яйцям, от, чому так случилось, ну це я знаю точно, курочка починає нестися, от таке от, чуть-чуть замазане, загрязнюнькане крові. Це ще геть меньке. Меньке. Ну, це, навірно, ну, грам може 35. От інтересно прийти зважити. Це може десь 38, може 40, 42. І перві яїчка, ще буває геть перві яїчка. Якщо я їх просто б'ю, перві я брезгую їсти, я можу їх отварити і скормити там, якщо кури на откормі, перепела на откормі, або петухи на откормі, от ці от перві яйця я їх отварю. Там жовток як може бути, а може і взагалі не бути. Бачите, це в сіні ось. І яйцо куриця несе.
Не так, як чоловік рождає ребенка, да? Наприклад, голова йде, але ж так виходить, голова йде, а потім ножки, да, у жінки, тобто дитина родиться. Так само яйцо. Яйцо у куриці, я навіть засняла, є відео у мене. Вона чому-то його виродює, да, рождає, тому що в неї теж кості розходяться, так як і у жінки. Було б по природі хорошо, коли б узеньким йшло, да, вперед, раз і виходило на світ Божий. А у куриці, виходить, їй треба придати більше сили, яйцо виходить от іменно от таким тупим концом. Будуть вопроси по яйцу, отснимем, отважим і так далі. Йдемо, Ріасільчик, дамо нашим брізгальцям. Пийте водичку, пийте. Вийшли на двір. Ну, побачимо. Мороза там мінус 5. Що там у вас? Не полезуть у вас гребні. Кокайте. Насипали їм сіна, пускай пасуться.